На вулиці Квітковій, села Морозів, за 25 кілометрів від Дунаївці, хмельницький художник Сергій Юрков купив хату. Спеціально шукали такий край географії, як то кажуть, поглуше, подальше, щоб трошки від тої цивілізації відійти і до природи, до естественного образу життя. Художник мешкає тут один із кішкою, яку назвав Мишою. Любить каву та виготовляє прикраси, приладдя та коштовні ножі з бурштиновим оздобленням. Ні телевізора, ні інтернету. Саме цього, каже, і хотів, коли шукав помешкання. Все живе. Все живе. Вітер живий, вода жива, земля жива, космос живий. Тобто, і від того відталкуєшся, тобто, що воно все живе, і ти можеш відноситися до нього як до живого. Відчуття починають працювати. Після цих фронтів я вже почав знов чути токи, які йдуть в світі. На фронт, каже, пішов добровольцем у 2015 році. Коли війна в країні, то я рахую, що кожен чоловік має взяти в руки зброю і йти захищати свою землю. Були і загиблі, і поранені. Ми були на самому нулі, тобто наші окопи, і через там 700 метрів вже окопи противника. І, відповідно, ми їх бачили навіть без біноклів, без оптики. От. Ну і вони по нам працюють, ми їм по них працюємо. У Сергія на вулиці Квітковій двоє сусідів, які, каже художник, ніяк не могли второпати, чому горожанин переселився з міста в село. Дивувалося, це для них було, як то кажуть, взагалі нонсенс, тому що всі з села їдуть в місто, а тут з міста приїхали в село. Спочатку всі сумнівалися, що, скажімо, витягну, виживу тут, от. Але потім подивилися, що да, працює, робить, не виходить, але робить, і в кінці кінців всьому навчився, і все в мене виходить. Сергій показує своє господарство, курчат, фруктовий сад, город, де поряд із городиною росте тютюн. Колишній атовець говорить, звик економити. Годуюся, ну, то, що є на городі, то, що посадив, то маю. Чи не нудно 50-річному містянину в селі, Сергій відповідає. Не нудно. Коли нудно, люди йдуть куди? В бари, в ресторани, це ну, та нудно. А тут нудно не буває. Скучив за містом, то ні. Приїжджаю, перший день, то я взагалі дихати не можу міським повітрям. От. Ну і суєта, машини, люди. То мене вже починає дивувати, як люди можуть жити в таких умовах. Сергій каже, повертатися в місто не планує. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.